так звертаюся до української нації, українського народу, а не до людини, яка займає місце головування. Бо як виявилося, судить мене суддя, яка випускала політв'язні Волочевського. А ви знаєте, ким після того ставали політв'язні Волочевського? В'язні Волочевського ставали бойовиками Луганської Народної Республіки, займалися етнічними чистками, вбивствами. Тисячі людей загинули від тих так званих звільнених в'язнів Волочевського. Тому я, на жаль, не можу звертатися іменем ваша честь до судді. Честь в цій країні має український народ. Честь в цій країні має українська нація, яка попри голодомори, тиски, попри такі речі, жила і буде жити на цій країні. І знаєте, нас дуже довго, вже 2 місяці, мене по всіх олігархічних каналах називають бандитом, екстремістом, який хотів щось зробити біля Верховної Ради, без жодної ознаки. Але я вам скажу словами Тараса Шевченка, брешеш, Людоморе, за святую правду розбійник не стане. Єдиним джерелом влади в цій країні є не прокурор, який сидить біля мене люстрований, і не суддя не люстрована, і не міліціонери, і слідчі, які фабрикували справи, які в понеділок тут вручали мені нову продовження варти, він української мови два слова не зліпить, а російською окупаційною мовою, мовою окупанта, злочинця, який вбиває наших братів, він мені тут зачитував підозру. Знаєте, я скажу нам оцінку, дасть український народ. Відбулися місцеві вибори. Народ є єдиним джерелом влади. І народ сказав, що екстреміст розбійний Сиротюк має бути в місцевій раді. Народ сказав, що хлопці, які сидять в Лук'янському СІЗО, я скажу, що в Лук'янському СІЗО сьогодні сидить стільки політв'язнів, які стільки разом не сиділи за часи Кравчука, Кучми, Ющенка і Януковича разом взяти. І вчора я мав дуже цікаву виховну розмову в Лук'янському СІЗО з тою владою, яка є насправді. З владою, яка там керує, не та, яка суда, а ті, які вирішують справи. І от ці хлопці сказали, що є вказівка гноїти, бити, принижувати політв'язнів, давити атошників. А вони сказали, ми цього робити не будемо, хлопці. Ми розуміємо, що ви виходили проти системи. А система лишилася та сама, ми поміняли тільки обличчя системи. Ми змінили Януковича на Порошенка, а Азарова на його ліпшого уші Яценюка. А слідчі, прокурори, все і лишилося те саме, і вони надалі судять. На нас справи були заведені ще на Майдані. На нас справи були ще заведені на мовному Майдані. А на мене особисто, коли я став студентом першого курсу. І це зараз все реалізовується. І тому про жодне правосуддя тут говорити не можна. Я хочу тільки єдине сказати всім тут товариства. 30 жовтня більше 100 політв'язнів лук'янів, які будуть робити голодування, щоб відродити ту традицію, яка ще була в Совєтському Союзі. Ми будемо голодувати за те, щоб ми мали права людські. Щоб політв'язні в цій країні не тримали, бо ми вже випередили, напевно, що по цьому Білорусі і наближаємося до Росії. Я закликаю вас всіх. Я закликаю священників, які мене підтримують. Ви розумієте, для судді, для якої слово патріарха не є слово, я зрозумів, чому їй байдуже слово патріарха. Тому що в неї свій патріарх, Кирил Гундяєв, який благословляв на вбивство українців. І в неї свої атошники, а очевські бандити, бо треба дослідити біографію кожного того випущеного криміналіста, який вийшов в Очевську. І скільки людям голови було відрізано, скільком атошникам геноталії було відрізано тоді, після таких рішень суду. Тому очевидно, ваша честь, що судити в цій країні можуть мене тільки такі, як ви. Інакше в цій країні немає. І я знаю те, що ви будете судити. Але є Божий суд, і є суд людський. І народ є джерелом влади в цій країні. І народ, він його, знаєте, Борис Олійник писав, що народ не візьмеш на макуху, він задаля розрізнить чин, він знає, хто син його по духу, а хто по духу сучий син. Народ зробив свій висновок. І я дуже дякую українській нації, її честі української нації, і її безчестю системі, яка нас знує. А ви нас не знуєте. Слава Україні! Героям слава!